Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Вісімнадцять працівників Тернопільської станції швидкої допомоги протестували через те, що не отримали передбачений урядом 300% надбавки до зарплати. Відсьогодні в Тернополі на три дні перекрили частину вулиці Руської, там замінять асфальт. На Шумщині втретє зірвали прапори ОУН та України зі стели при в'їзді в село Обич. Вісімнадцять працівників Тернопільської станції екстреної медичної допомоги протестували через те, що їм не виплатили передбачений урядом 300% доплати, повідомила новинам лікарка медицини невідкладних станів цієї станції Оксана Оберлейтнер. За її словами, це кошти за березень і квітень. Їх мають виплачувати медикам, які надають допомогу хворим на коронавірус. Місто Тернопіль, попереджувальна акція. Де наші підвищені зарплати? Це друга підстанція Тернопільської станції екстреної медичної допомоги на шпитальній. Тут зібрались 6 бригад швидкої. Це лікарі, фельдшери, медсестри та водії. Сьогодні ми попереджуємо про те, що ми вимагаємо, щоб нам підняли зарплату втричі за те, що все-таки ми на передовій і ми не можемо знати, з ким ми контактуємо. І апріорі є великий ризик того, що ми наражаємо себе на небезпеку, працюючи з, можливо, інфікованими пацієнтами, що ми не знаємо. Мова про надбавку 300% до зарплати всім працівникам швидкої. Проте ми отримали зарплату, отримали платіжки і зарплата попередня. Тобто збільшення ніякого в нас практично не було. Фельдшерка виїзної бригади номер 8 Людмила Іваськів показує роздруківку про заробітну плату. Коментарів до цієї роздруківки якби немає. Ми не отримали зовсім ніяких доплат, які нам там обіцяли, і які вважалися, що нам будуть платити. Ми отримуємо багато ризиків, тому що ми обслуговуємо всі виклики. Василь Богів працює водієм швидкої більше 10 років. Зараз в місяць ми отримуємо без стажу водій 4,5 тисячі гривень. Я маю стаж, то в мене виходить 5,5. То є дуже маленькі гроші на місяць людині прожити. Тиждень я пробув на лікарняному, приходиться получати зарплати. Дивіться, в мене 2 тисячі гривень менше. Ми отримали ще меншу зарплату за квітень, ніж у березні. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Доплати за лікування хворих із COVID-19 медики отримають після того, як відповідне рішення уряду набуде чинності. Їх має розподілити між регіонами Національна служба здоров'я. Про це Суспільному розповіла представниця прес-служби Національної служби здоров'я Христина Петрик. За її словами, минулого тижня Кабмін надав 15 мільярдів гривень на доплати медпрацівникам, однак розподілити їх наразі не можуть, оскільки рішення досі не оприлюднили. Кабінет міністрів відповідну постанову прийняв з доопрацюваннями, але вона ще не опублікована на офіційному сайті Кабміну. І відповідно зараз НСЗУ очікує на публікацію цієї постанови, і тільки після цього Національна служба здоров'я України зможе оприлюднити оголошення, почати укладати договори із закладами охорони здоров'я і платити їм за надання допомоги пацієнтам із COVID-19. Плата роботи медиків, які надавали допомогу пацієнтам з COVID у березні, здійснювалася через медичну субвенцію. НСЗУ не є розпорядником цих грошей і не здійснювала їх адміністрування. За словами начальника обласного управління охорони здоров'я Володимира Богайчука, в березні вони виділили кошти на доплату медичним працівникам, які контактували із хворими на коронавірус. Серед працівників швидкої допомоги, за його словами, це були дві бригади. Кошти отримали люди, які мали контакти з хворими, які зафіксовані контакти з хворими. Всі кошти не отримали. Якщо ми почали працювати в березні, то працювали тільки дві бригади екстреної медичної допомоги. Це центральні дві бригади. А вже далі, коли вже інші почали приймати участь, то вже це питання буде доплати за квітень. А тоді в березні працювали тільки дві бригади, які були сформовані на лінії області. І вони виїжджали, забирали хворого, брали маски.
по 10 тисяч гривень доплати. За квітень від міської ради отримали працівники Тернопільської міської дитячої лікарні і Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Про це сьогодні нам повідомили директори цих закладів Андрій Артемович і Ярослав Чайківський. За їхніми словами, це медики, які надають допомогу хворим на коронавірус. Також в березні доплату у розмірі окладу отримали 183 медпрацівники лікарень Тернополя, які надають допомогу хворим на COVID-19. Це 66 медпрацівників інфекційного та реанімаційного відділень Тернопільської лікарні швидкої допомоги, які допомагали хворим на коронавірус із 23 березня, розповів головний лікар цього медзакладу Ярослав Чайківський. І 117 медпрацівників Тернопільської міської дитячої лікарні, каже речниця медзакладу Олена Года. На це з бюджету Тернопільської територіальної громади виділили 1 мільйон гривень, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. У 14 людей на Тернопільщині виявили коронавірус за останню добу. Про це повідомив епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, найбільше хворих на коронавірус виявили у Кременецькому районі. 7 нових випадків за добу, з них 4 медики. По 2 випадки зафіксували в Тернополі і Шумському районі, по 1 – у Збаразькому, Борщівському і Монастириському районах. За цю добу летальних випадків немає, каже Володимир Паничев. Це в Кременецькому районі. Загальне число постраждалих становить 200. В Монастирському районі кількість захворілих збільшилася на одного чоловіка, складає 178. В Шумському районі кількість захворілих на сьогодні 92, вчора було 90, тобто збільшення на 2 випадки. В Тернополі загальна кількість складає 60, в Борщівському районі на 1 випадок. Вікова структура практично не змінилася. Непокоїть далі те, що доволі високий відсоток хворих серед групи вікового ризику 65 і старше. Серед захворівших 192 медичних працівники. Найбільше це в Монастирському і Кременецькому районах вже по 41 чоловіку. Загалом в області виявили 793 випадки коронавірусу, розповів Володимир Паничев. Із хворих 747 дорослих і 46 дітей. 93 жителі Тернопільщини вже одужали, 14 осіб померли. На сьогодні у Кременецькому районі 200 хворих на COVID-19, у Монастирському 178, Шумському 92, у Бучацькому районі 62, у місті Тернополі 60 хворих, у Чортківському районі 47, Заліщицькому 42, Козівському 24, Лановецькому районі 19, у Борщівському та Збаразькому по 13, у Гусятинському районі 11, у Теребовлянському 10, Тернопільському 9, Підгаєцькому 5, Бережанському та Зборівському районах по 3 і у Підволочиському районі 2 хворих. В Україні за добу коронавірус підтвердили у 455 людей. Загалом, як повідомив головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, на сьогодні у нас 10 861 лабораторно підтверджений випадок COVID-19. Із них 1413 пацієнтів одужали, померли 272 людини. Серед інфікованих 2154 медики і 754 дитини. На цій карті ви бачите, скільки хворих на коронавірус є у кожній області України. Найбільше у Чернівецькій області 1667 хворих, далі йде місто Київ 1453 хворих та на третьому місці Івано-Франківська область 899. Тернопільщина сьогодні на четвертому місці, у нас 793 лабораторно підтверджених випадки. Найменше хворих у Луганській області, там зареєстровано 35 випадків коронавірусу. До Тернополя привезли частину нового лабораторного обладнання. Це шафа біологічної безпеки, швидкісна центрифуга, термошейкер і дозатори. Апарат для проведення полімеразно-ланцюгової реакції CFX-96 доставлять наступного тижня. З його допомогою робитимуть 600 обстежень на коронавірус за добу. Обладнання встановлять у вірусологічній лабораторії обласного лабораторного центру. Про це повідомила директорка цього центру Оксана Чайчук. За її словами, зараз лабораторію реконструюють, добудова та обладнання коштує приблизно 3,5 мільйони гривень. Це спонсорські гроші. Добудовувати лабораторію почали у 2009 році під час епідемії грипу. Тоді її не завершили. Будівництво відновили через 11 років.
Відсьогодні в Тернополі на 3 дні перекрили частину вулиці Руської від перехрестя з вулицями Богдана Хмельницького і Гоголя до універмагу. Там замінять асфальт, розповів начальник відділу технічного нагляду міськради Олег Вітик. За його словами, сьогодні там зрізали асфальт, завтра підготовчі роботи завершать і вкладуть новий. Більше про ремонт розповість Діана Ярошенко. О 8-й ранку вулицю Руську перекрили від технічного університету до центрального універмагу. Тут працюють 15 робітників фірми-підрядника, 3 вантажівки, трактор і фрезерувальна машина, розповів начальник відділу технагляду міськради Олег Вітик. Сьогодні буде проводитися фрезерування і влаштування верхнього шару дорожнього одягу вузької частини Руської. Це від Адідасу до перехрестя Гоголя Богдана Хмельницького. Рух громадського транспорту буде проходити по Острозького, Пирогова, Гоголя, Богдана Хмельницького, правий поворот на політехнічний шляхопровід, як ми його називаємо, і з зворотньої сторони можна буде їхати по Качали, Коперніка і поворот або направо на ЖД вокзал, або на ліву сторону до комендатури. Олег Вітик каже, рішення проводити тут зараз ремонт прийняв виконавчий комітет міськради. Міська частина Руської – це специфічна дорога. Розминутися і об'їхати немає куди. Її потрібно робити або вночі, або в вихідні дні. Вночі трошки складновато, тому що потрібно певне освітлення, прожектора, але теж можна робити. Але для того, щоб не мучити людей вночі, можна використати вихідні дні. Зараз транспорту мало, тим більше. Самі знаєте, яка ситуація. Не так люди багато ходять і власних автомобілів не так багато. У зв'язку з ремонтом до неділі зміниться рух громадського транспорту. Про це йдеться на сайті Тернопільської міськради. Не курсуватимуть тролейбуси за маршрутом номер 2. 5-й маршрут сполучатиме масиви БАМ та Східний. Тролейбуси не заїжджатимуть у центр міста та на Дружбу, а саме від вулиці Текстильної через Київську на вулицю Лесі Українки. У зворотньому напрямку від проспекту Степана Бандери на БАМ. Громадський транспорт, який курсує з Дружби на Східний, заїжджатиме на вулицю Князя Острозького, Пирогова, Гоголя. У зворотньому напрямку через вулицю Соломії Крошельницької. Цією вулицею курсуватиме і тролейбус на маршруті номер 9. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Олега Вітика, приблизно 40 мільйонів гривень на поточний ремонт виділили з бюджету громади. Ямковий ремонт на цій частині Руської проводять щороку, каже Олег Вітик. Тричі зривали прапор зі стели при в'їзді в село Обич Шумського району. Про це сьогодні розповів місцевий житель Іван Вознюк. За його словами, на цій стелі були прапори ОУН та України. Вперше їх зірвали в жовтні минулого року. Зараз на цих кадрах ви бачите, як тоді виглядала стела. Також такі випадки були у лютому і квітні цього року. Це вже третій випадок. Спочатку ми про перші навіть не звертались до поліції, вирішили своїми силами, не хотіли нічого. Просто вирвали на корню тут обидва прапорі. Повикидали. Другий випадок, я не був присутній, хлопці вже зверталися, тому що така сама ситуація сталася. І це вже третій випадок. Друге звернення було до поліції, знову ми звертались до поліції. Хлопці вчора приїжджали, працювали на протязі цілого дня, робили подвірний обхід. Як розповів виконувач обов'язків старости села Рахманів, сільській раді якого підпорядковується Обич, Віктор Карп'юк, зараз там прапорів немає. Також Віктор Карп'юк розповів, що поліцейські відкрили кримінальне провадження за другим випадком зриву прапорів. У понеділок, 27 квітня, він дізнався, що провадження закрили. Результати перевірки за третім випадком йому невідомі. Стелу, каже староста, встановили приблизно рік тому за майже 8 тисяч гривень. Це кошти мешканців села. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Бажаю вам мирного вечора і до зустрічі на Суспільному.